Це кладовище на околиці Шепотівки. Саме тут похований герой Небесної Сотні Микола Дзявульський, котрий загинув 20 лютого 2014 року від куль снайпера на Майдані. Пам'ятник на його могилі мав з'явитися вже давно, проте досі так і не встановлений. Ну, заборчик стоїть, плиточку, все з бракового зліплено. От, гробничку почали там робити, вона недороблена, тумбочка вона вся і поколона, і пощерблена. Бракована плитка, всюди тріщини. Таку неякісну роботу виконало підприємство бізнесвумен Наталі Гальченко з Коростишева. Одразу після буремних подій на Майдані підприємець з Житомирщини обіцяла родичам усіх героїв Небесної Сотні виготовити гранітні монументи. Спочатку безкоштовно, потім зі знижкою, а згодом взагалі за кругленьку суму. Коли нам організували благодійні зустріч в Ірпіні, вона десь там, де вона взялась, ми не знаємо, де вона взялась, чого вона там взялася. Там були родини Небесної Сотні і психологи наші. От, а вона десь там появилась і почала нам, що вона підприємець, що вона робить пам'ятники, що вона зробить безкоштовно. Засвітилася на офіційній зустрічі і отримала кредит неймовірної довіри. Лише родичі Дзявульського віддали Наталі Гальченко завдаток на суму більше як 70 тисяч гривень. Допоки ж за ці гроші бізнесвумен спромоглася встановити тільки фундамент і паркан. Гранітна стела з портретом героя у повний зріст, досі у Коростишеві. Її свого часу не дозволили змонтувати дружина та донька Миколи Дзявульського, оскільки портрет геть не був схожий на самого героя. І схожий, там посмішка на його. Що зараз? Якийсь є вихід з цієї ситуації? Вона гроші не повернула? Так, не повернула, і я так зрозуміла, що вона і не збирається їх повертати. Тепер Наталя Гальченко на контакт взагалі не виходить. Розписка з її обіцянкою про встановлення пам'ятника у конкретні строки наразі у прокуратурі. Але друзі Миколи Дзявульського висловлюють сумніви, що на коростишівського підприємця є хоч якісь важелі впливу. Такий висновок зробили після поїздки на Житомирщину. Весь свій оцей бізнес, підприємство вона переписала на свого співмешканця, він зовсім на іншому прізвищі. Каже, практично вплинути на неї не можна, важелі впливу, крім її совісті, юридичних практично немає. От лишень, чи прокинеться совість у коростишівської підприємниці? Питання радше риторичне. Світлана Русіна, Володимир Паламар з Шепотівки для інформаційного випуску.